Христина навчилася збирати та розбирати автомат під час служби в Нацгвардії. Каже, змогла зробити це за годину. Наразі ми проводимо тренування стрілецької зброї в Нацгвардії, але я не забуваю про свої тренування з біатлону, бо після війни ми будемо відстоювати честь на міжнародних стартах. Біатлоністка розповідає, спортивна гвинтівка відрізняється від зброї, яку тримає в руках зараз. Тому стріляти з нової для неї зброї складно, але вона швидко навчається, каже Христина. Спусковий гачок, якщо тут 2 кілограми протяжки, то в біатлоні зброї це 500 грам. В біатлоні зброї пуля пролітає від нашого рубежу до мішені 50 метрів. А ось обойна сила автомата 600 метрів. Напередодні повномасштабної війни Христина була на тренувальних зборах у Карпатах. Наприкінці лютого спортсмени мали їхати на відбіркові етапи у Швейцарію, але війна зруйнувала їхні плани. Дівчина щодня читає новини про рідний Чернігів. Каже, їй боляче переглядати фотографії зруйнованого міста. Дуже прикро, що Чернігів зруйнували, бо тільки ось почали щось відновлювати, там робити нові парки, дороги. Ну, дуже гарне місто було. Навіть коли я знаходжуся тут, мені дуже хочеться додому, бо я прив'язана до свого будинку, до своєї сім'ї, до своїх друзів. Дівчина розповідає, спорт – це її покликання. Без нього не уявляє свого життя. За 12 років спортивної кар'єри я маю нагороди міжнародного класу, а також багато нагород чемпіонатів українських, дорослих чемпіонатів, юніорських. Заради цього я багато тренувалася, старалася, і залишати спорт я не хочу, і буду продовжувати свою спортивну кар'єру. Біатлоністка розповідає, вірить у перемогу України та у військових, які щодня ризикують своїм життям. Після перемоги ми обов'язково все відбудуємо і будемо жити звичним для нас щасливим життям. Хтось буде продовжувати свою творчу діяльність, хтось служити нашій державі, а хтось реалізувати себе в спорті. Мирослава Західна, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.